На Волині очікується дуже спекотний понеділок. Волинські синоптики розповіли, якою буде погода з наступного тижня. Наступного тижня погода буде трошки мінливою. Перша половина тижня буде нестійкою, тому що наша область буде знаходитись в полі низького тиску, пов'язаного з циклоном. В понеділок ми будемо в теплому секторі цього циклону, тобто буде ще надходити з південного заходу не просто тепле, спекотне повітря. І в понеділок 19 серпня чекаємо знову 30-33 градуси тепла в день. Ну і ніч, відповідно, теж тепла – 18-20 градусів. Проте, як розповіла синоптикиня, очікується і дощ, і навіть зниження температури. Завтра в день на території нашої області також чекаємо короткочасний дощ, не цілий день, а друга половина дня ближче до вечора. Подекуди можливий град – і навіть можливе шквалисте посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Уже у вівторок буде всього 25-27 градусів тепла і також в день короткочасний дощ. Ну а далі погода буде стабільна, але не сягатиме високих температур.